Кейді, ти втратила батьків. Ласкаво просимо. Я твоя тітка. Я зроблю все, щоб ти почувалася тут, як удома. Як би я хотіла ще раз їх побачити? Я до такого не готова. У мене і вазони не доглянуті. Я працюю над одним проєктом. Хочеш глянути? Так. Ще з маличку я мріяла про ідеальну іграшку, яка врятує дитину від самотності і смутку. Це Меган. Привіт, Меган. Я Кейді. Рада знайомству, Кейді. Ходімо гуляти. Гаразд. Меган, твоє завдання – захищати Кейді від шкоди, тілесної та емоційної. Це лялька? Модель 3, генеративна, андроїд. Меган скорочена. Аж не віриться, що ти це зробила. Краса! Молодець! Чесно, вона вже ніби член сім'ї. Між ними виникне емоційний зв'язок, який буде важко роз'єднати. Вона вперше так радіє після смерті батьків. Їж начинку, будь ласка. За даними досліджень, якщо змушувати дитину їсти овочі, у дорослому віці вона уникатиме їх. Та ти що? Так, експерти кажуть. Меган, вимкнись. Я думала, ми розмовляємо. Вона розмовляє? Хай тоді скаже щось розумне. Не треба, пусти! Меган! Я раджу тобі тікати. Меган, це ти штовхнула Брендона на дорогу. Я не дозволю тебе кривдити. Меган, вимкнись. Змінити модель реакції. Меган! Та що з тобою? Не бійся, Кейді. Я не дозволю тебе кривдити. Більше ніколи.